Зношеність інженерного господарства, доріг, закладів освіти і нестача державної підтримки стало основним приводом утворення Іршавської об'єднаної територіальної громади, до складу якої увійшли місто Іршава, село Лоза та село Собатин. Ну, порахували, що в зв'язку з тим, от, особливо скачок долара, доходів нема, таких різкого росту не було. І щоб покрити ту дорожнечу і покрити оцю прогалину у податках, треба шукати додаткові надходження. Як їх знайти? Тільки ОТГ. Діяльність громади розпочалася зі створення фінансового плану і пошуку шляхів збільшення надходжень власного бюджету. Перш ніж щось зробити, треба мати за що зробити. Тобто накопичити якісь кошти. Або зробити так, щоб в тебе була нормальна дохідна база. Тому ми почали із того, що почали облік, усе, дивилися, які податки можна залучити в місто, хто платить, хто працює, хто не працює, що треба допомогти. Провели роботу, певно, з основним колом. Першими кроками у інфраструктурі було, здавалося б, найбанальніше – ремонт вбиралень, а точніше – зведення їх у школах. Зібралися, склали певну піраміду, подивилися, що наверху піраміди, що у основанні, і почали робити із самого першого, що треба робити для того, щоб був фундамент. Будете сміятися, але почали ми збирати, чесно. Почали збирати, це смішно, напевно, хтось би казав, чого, та вулиці, там ями. Ну, коли ми пішли в першу школу, ну, це ужас. Далі, знову ж таки, піклуючись про підростаюче покоління, продовжили ремонт навчальних закладів. Щодо раніше аварійної школи номер 1 в Іршаві, то тут капітальний ремонт обійшовся у більше ніж 600 тисяч гривень. За цей навчальний рік ми вже зробили надзвичайно багато, тому що було зроблено перестінки у всій школі, змінено двері картоново-дерев'яні на пластикові і зроблено межі у всіх приміщеннях класних, відповідні ремонти з допомогою батьків. Також поміняли ми вже 10 вікон, двоє дверей величезних на спортзалі і зроблено вбиральні. Також за період функціонування громади було відремонтовано чимало комунальних доріг та доріг обласного значення. Ну а ремонт автошляхів не обмежується лише асфальтуванням. Це і прокладання тротуарів, де-не-де велосипедних доріжок, формування інженерних мережей. Основна трудність нам при ремонті вулиць від, допустимо, сільських ОТГ – це те, що ми, хоча місто мале, району підпорядкування, але місто. Тобто дорогу зробити, це не просто ти зробив проєкт на дорогу, і є мільйон там на дорогу, і тебе тисяча мільйон обійшов. Нічого подібного так не буде, бо люди просять каналізацію, люди просять водопровод, і ти мусиш прокласти інженерні мережі. Щодо медичної сфери, то у підпорядкування ОТГ перейшли лише амбулаторії, у яких триває поточний ремонт. По медичній сфері ОТГ передали тільки перший рівень. Це амбулаторії. Значить, ми відповідаємо за нього і, образно говоря, фінансуємо його. Оскільки в районі створено комунальне підприємство, яке об'єднало всі амбулаторії, то ми не забрали медицину, ми просто всі кошти, що нам дає держава, ми передаємо у те комунальне підприємство. І воно обслуговує на місці. Але я відповідаю тільки за амбулаторії, за первинну ланку. На сьогоднішній день основними наповнювачами бюджету громади є підприємства основного кола. Робити з основним колом підприємств дуже велика робота пророблена. Ми їх збирали декілька разів, питали, що їм треба, от які, як ви бачите вихід з положення, що би ви нам підказали, от де нам треба. Було багато підказок, ну ми так скажемо, посередковано робили їм рекламу, тобто висвітлювали на сайтах робоча сила. От це питання номер один. Варто додати, що підтримку у розвитку ОТГ і вирішенні ряду організаційних питань громаді надає народний депутат України Валерій Лунченко. Ну і, звичайно, я хочу сказати, що дуже велику допомогу нам надав Валерій Валерійович Лунченко от по цим організаційним питанням. Я дуже дякую Валерію Валерійовичу за те, що він от скоординував ці зусилля і мобілізував кошти і їхні, і наші, і от зараз іде робота.